Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Колись один мудрий чоловік сказав, що якщо в Україні створити міністерство яблук, то через якийсь час яблук і яблуньок в нашій країні не залишиться. На жаль, якщо подивитися на те, що сьогодні відбувається з Міністерством культури, то воно діє згідно такої ж логіки. Українці – це велика кінематографічна нація. Ми дали світу Сергія Параджанова, Юрія Іллєнка, Кіру Муратову, Віктора Грися та ще сотні талановитих режисерів, акторів, сценаристів. Що сьогодні відбувається з кінематографічною галуззю? Ми, український парламент, за найактивнішої підтримки Радикальної партії, нарешті підтримали закон про державну підтримку кінематографії, виділили більш-менш нормальні відносно минулих років кошти. А що сьогодні робить наш уряд? Уряд за поданням, я наголошую, запам'ятайте це прізвище, за ініціативою заступника міністра культури Тамари Мазур, яка до призначення цю посаду жодного дня не працювала в галузі, яка 2 місяці, пропрацювавши заступником міністра культури, отримала з якихось невідомих заслуг звання заслуженого юриста України. З її подачі зараз намагаються приватизувати кіностудію імені Олександра Довженка, ряд інших кіностудій, в тому числі 85-річну легендарну «Укркінохроніку». Вдумайтесь, шановні колеги, я називав вже імена українських геніїв, але головний наш класик Олександр Петрович Довженко, який не менш значимий в історії світового кінематографу, ніж Федеріко Феліні, сьогодні ця студія, яка з 1957 року носить його ім'я, студія, де були зняті геніальні фільми його ж Довженка, Юрія Іллєнка, Леоніда Бикова, зараз її намагаються приватизувати і просто вкрасти українського народу, так як це вже зробили з Одеської кіностудії. Це також робить заступник міністра культури Тамара Мазур. Коли нам говорять, що це нерентабельно, є абсолютно протилежний приклад. Студія Чінечіта в Італії, де знаменитий павільйон Феліні, вона приносить неймовірні прибутки в бюджет, тому що держава не займається, а в нас це хочуть продати. Так само з подачі пані Мазур був військовий, нефахова в галузі людина, пан Рудник, призначений директором заповідника Києво-Печерська лавра. І зараз фактично відбуваються такі процеси в лаврі, що вона може випасти в списку ЮНЕСКО. І зараз лавра, яка має належати українцям, просто перетворюється в приватний бізнес. Ми повинні навести порядок в культурі. Слава Україні! Будь ласка, до слова запрошується пані Острікова, народний депутат, і потім народний депутат.